Усі послуги відділу державної реєстрації актів цивільного стану в місті Ужгород наразі доступні. Працюють у звичному режимі, за потреби залишаються і понаднормово. Видача повторних документів по всім видам реєстрації актів цивільного стану, державна реєстрація шлюбу, державна реєстрація народжень, в тому числі тих діток, які народилися вже під час військових дій Київ, Харків, дозволено, Мін'юст дозволив це робити, у нас екстериторіально спрацює. Не прив'язані ми до місця народження, до місця проживання батьків, реєструємо по мірі потреби. Найбільше звернень поступає щодо повторної видачі документів, левова частка з яких від вимушених переселенців. Адже люди тікали від війни, у чому мати народила. Без паспортів, без свідоцтв про народження. Копіці дітей. Дітей я сперва відправила за матерської гуманітарної допомоги, а потім вже все. Три тижні був в Харкові, в Києві. Тепер поки без роботи. Далі четверо, а троє несовершеннолітні. Документи встановлюємо з Гастомеля, з аеродрома, з якого все почалося. Документи всі там залишились, свідоцтво про народження, свідоцтво про брак. Тобто все тут мені в течение дня встановили. Позавчора звернулася, все написала заяву і сьогодні, вчора позвонили підійти вже, все готово. Що, велика благодарність. Загалом майже 300 свідоцтв про реєстрацію цивільного стану та 200 витягів з державного реєстру видано лише за місяць війни, тобто з 24 лютого по 24 березня. Адже зараз уся країна живе не за календарем, а за кількістю днів війни. Ну, з 24 лютого 200, коло 200 шлюбів ми зареєстрували, це більше, як у нас звичайно статистика йде. Коло 120 діточок зареєстрували, з них майже половина діточок народжених не в Ужгороді. Є налажений порядок роботи, реєструємо всіх, нікому не відмовляємо. За поважної причини оформляють документи та укладають шлюби у день звернення. Так, за час війни майже сотня військових розписалися в Ужгородському відділку ДРАЦ, наречені здебільшого у військовій формі та вишиванках. Такі реалії сьогодення. Загалом одружилося на 40% більше пар, ніж зазвичай у такий період.